перше включення блока. Під'єднався Bluetooth, ставився запобіжники, от по замочуванню немає. І дошивається блок. Зараз на 98%, 99%. Перезапуск контролера пише. Перезапустився. Доключає запалювання в автомобілі. Це все робилося ще без запалювання. Просто вставився запобіжник. Запалювання включене. Просить встановити орієнтацію переключателя. Правий верхній кут. Правий верхній кут. Наростаючий в нашому випадку. Активне. А. Ще треба актуалізувати саму кнопку. Актуалізація. Кнопки тут не видно поки. Мені теж комп'ютер, для того, щоб його було видно в параметрах, я не підключав запалювання, в розширених настройках, сигнал зажигання підключен, галочка. Забираємо галочку, от у нас видно, що появилось запалювання. Інструменти, актуалізація, і там появився LED. 2.2.0, 2.1.0, 2.0.0. Останній в нас 2.2.0, і стоїть 2.2.0, але на всякий випадок обнулю. Обновляється він дуже швидко. Обновився. В параметрах автомобіля 6 циліндрів, стандарт, катушка запалювання. Так, лямбди в нас поки що не включені. Настройки блоку управління газом. Включаємо считуватель ОБД, вікно считуватель ОБД і дивимося. Якщо ОБД під'єднано правильно, зараз тут мають появитись нові параметри. Так, параметри є. Всі параметри, які даний блок нас вичитує з ОБД. ОБД поки що опускаємо. Так, міняємо форсунки. Форсунки в нас W03 стоять, роздільні. Перехід на бензин 500 обертів, машина низькооборотіста. Час переключення 2 секунди, затримка переключення 0,3, можна поставити секундочку. Температура переключення 30 градусів, стан 35. Переключання циліндрів 200, можна поставити 100. Теплий старт поки не ставити, звук переключення на газ поставити. При нагруженому двигуні не потрібно поки. Вікно. Автоадаптація. Перед тим, як їхати на першу заправку, вибрати адаптацію ОБД, написати включена, хоч і нема ще газу. І галочку «Збери карту ОБД». Це вона буде збирати карту ОБД, газовий блок на бензині. І адаптація в відкритому контурі. І отут, де вікно, карта ОБД, будуть зібрані параметри ОБД. А, ще один нюанс. Ще один нюанс, треба проставити, який, в якому банку які форсунки. 1, 2, 3 – це в нас один банк. От. А 4, 5, 6 – другий банк. Помилку якусь вибило. Нові параметри ОБД. Вони, певно, прив'язали другий банк зразу. Статус петлі, окно, автоадаптація, виключити ОБД і включити ОБД. О, підв'язало 2 лямбда зонда, підв'язало 4 корекції, 2 довгострокові, короткострокові, статус петлі. О. Все у нас тут є, все підв'язано. В автоматичному режимі воно це все зробило. Поки що це опускаємо. В
принципі, можна завести автомобіль, подивитися, які параметри по ОБД, хай гріється, поставити фільтри і поїхати заправити машину. Вроді нічого я не забув підключити. Лишились лямбда зонди фізичні, то я їх підключаю пізніше. Розрідження добре показує нас. Закритий контур. Наразі їду на заправку.